Україна – не Росія. І навіть коли ми стикаємось з російською агресією і з російською інформаційною та духовною агресією, ми не можемо використовувати ті методи, які використовує Росія. Ми не вбиваємо, ми не забороняємо, ми не заарештовуємо. Ми не даємо можливість усім людям сповідувати ту релігію, яку вони хочуть, і йти до тієї конфесії, тієї церкви, в яку вони звикли йти. Але при цьому кожній церкві, навіть путінській церкві, навіть церкві, патріарх якої був присутній на РНБО Росії щодо розгляду українського церковного питання. Навіть церкві, патріарх якої був на останній колегії Міністерства оборони Росії, як повноцінний член. Навіть до тієї церкви ми повинні мати толерантність. Але ця церква повинна поважати українську суверенність і українську незалежність. Якщо людина хоче йти до Московської церкви, вона мусить розуміти, що вона йде до Російської православної церкви в Україні. Не до Московського патріархата, не до Української церкви, а до церкви, патріарх якої діє проти нашої державності. Ця людина потрібно, щоб вона це розуміла, потрібно, щоб вона бачила це в документі, в статутах, і потрібно, щоб вона бачила це на вивіски. Тому перейменування російських приходів в російські приходи, перейменування так званої української церкви на російську – це нормальний шаг по захисту нашої незалежності. За закон прийнятий.